Розумна рукавичка нерухомого штибу. У столичній новобудові якось одного дня почало заливати квартиру. Власник мерщій кинувся нагору до сусідів, і вже там з'ясувалося, замість однієї квартири, там їх цілих 7. Той, кому належало 5-кімнатне двоповерхове помешкання, переробив нерухомість на 7 окремих квартир і виставив їх на продаж. Як чоловікові вдалося так подрібнити житло, чи були на те діло дозволи, та чи не обваляться, бува, там стіни зі стелями, після такого перепланування усе з'ясовувала Інна Боднар. Подільський район столиці, новобудова. У дворі тиша, бо сюди ще не заїхали усі мешканці. Але у цьому під'їзді уже вирують пристрасті. Усе почалося з цієї плями на 8-му поверсі. Сусіди зверху стали топити квартиру пана Миколи. Він пішов поговорити до того, хто топить, і з'ясував, що з'ясувати це неможливо. Бо за дверима вже не одна квартира, а цілих 7. Будуть собі кожен включати музику, кожен, можливо, якось сливати воду. Згідно з планом поверхів, над ним має бути дворівнева 5-кімнатна квартира під номером 188. А от за даними реєстру речових прав на нерухоме майно, тут уже 7 окремих осель. 188А, 188Б і далі за алфавітом. В кожній квартирі повинен бути туалет. І повинна бути ванна або мокра точка. Під дверима подрібненої квартири зібралися сусіди. Вони вже вивчили законодавство і з'ясували, що заборонено втручатися в опорні конструкції і переносити мокрі зони. Тобто туалети мають бути під туалетами, а ванни – під ваннами. Получается, вот заходишь, одна квартира с мокрой точкой, вторая квартира без мокрой точки, то есть им нужно вот везти будет сюда мокрую точку. Голова ОСББ міськує, як же усе там так перебудували. Як не крути, а з 7 квартир до 2 точно треба прокладати нові каналізаційні труби. Нині ж вона прийшла вручити власнику того, що за дверима, припис про підтоплення. А я представлю ОСББ, мені треба посмотрети, там вас витікають от отсюда, да? Майстер показує на діру перед порогом. Розводка гарячої та холодної води у цьому будинку іде під стяжкою, то звідти й полилося. Далі порогу робітники не пускають. А як там вмостили 7 квартир на місці однієї, не кажуть. Не скажу, будь ласка. За усім, що відбувається під дверима, уважно стежить ось ця пані. А ви представите собственника, да? Я работаю в компанії, собственника. Я вас визивала, нужна була батька. Із квартири разом з нею виходив ще один чоловік, який усім широко посміхався і усьому щиро дивувався. Роман Михайло, товариш, друг сім'ї, власника. То викличте нам власника тоді. Ну як його викликати? Ну ви ж товариш, друг сім'ї. Да. Офіційно власник дворівневої квартири – товариство з обмеженою відповідальністю. Юридична адреса ось у цьому житловому будинку. Знаходиться товариство з обмеженою відповідальністю. Ні, Вік Трева. Немає нічого там. Директор ТОВ зареєстрований ось у цій висотці. Хазяїн тут не проживає, у мене квартиранти тут живуть, молоді хлопці з Єгипта. Юрист радить писати скаргу до департаменту з архітектурно-будівельного контролю, до районної і міської адміністрації. Що більше, то краще. Наша головна мета – це підготуватися до можливого судового процесу, відповідно зібрати, зафіксувати якомога більше фактів. Тим часом квартири у квартирі виставили на продаж. За одну з них у 26 квадратів правлять 57 тисяч доларів. Але після того, як сусіди подрібненої квартири повстали, оголошення про продаж наступного ж дня зникли, а будівельники на об'єкт не вийшли. Інна Боднар, Андрій Хлус, Спецкор, 2+2.